8 ноутбуків отримали волонтерські організації та територіальні громади Закарпаття. Техніку надали Драгівській, Горінчевській та Ставницькій громаді. Серед благодійних організацій допомогу отримали Сила Ужгорода та Єдина Україна, а також благодійні фонди Віра, Надія, Любов, Серце до серця та громадська організація Волонтери Закарпаття. Олександр Сопілкін, голова благодійного фонду Єдина Україна 2022, приїхав на Закарпаття з Маріуполя. Фонд розробив програму для працевлаштування вимушених переселенців та пошуку житла. Наразі влаштували 20 людей. Отримана техніка допоможе зробити роботу ефективнішою. Дуже потрібно, тому що ми ж ведемо теж і збір інформації по людям, тому що ми маємо знати, хто із переселенців, якою роботою раніше до війни займався, чим він може бути полезен громаді, місцевій громаді, або тим же самим переселенцям, які створюють свої нові робочі місця. Тобто ми акумулюємо ці знання, і ми обмінюємося цим, тому великий масив інформації у нас збирається. Волонтери благодійного фонду «Серце до серця» щодня залучають вимушених переселенців-підлітків до різних заходів та надають підтримку для адаптації в суспільстві. Отримана техніка є актуальною допомогою для фонду. А щодо ноутбука, то насправді він є значною такою, знаєте, буде допомогою, тому що у нас задіяно наразі 8 ноутбуків, адже у нас великий контакт-центр, а це волонтери, які цілодобово контактують з людьми, які потребують допомоги. І тому у нас вже 2 вийшли зі строю, так що це буде якраз доречно зараз новий ноутбук. Допомогу надали в рамках програми UNDP. За півроку співпраці Закарпаття отримало багато різної техніки. Дуже багато хороших ідей, ініціатив ми вже впровадили на Закарпатті. Тут ми частичку просто показали, але ми за останній період дуже багато зробили для наших громад. Це 14 ФАПів отримали кейси спеціалізовані для їхніх потреб. 14 ЦНАПів отримали кейси для ЦНАПів. Це, тобто, які можна буде використовувати не на місцях, а десь в труднодоступних регіонах нашого Закарпаття. Також отримали 8 електронних черв. Зараз вони поступово надходять до наших громад, це для ЦНАПів. І зараз ми продовжили цю програму вже відповідно до тої ситуації, яка склалася в державі. Ця програма для підтримання стійкості громад. Проте в сьогоднішніх реаліях вирішили допомогти волонтерам. В подальшому в рамках програми Закарпаття отримує 5 моноблоків і 4 інтерактивні дошки.